Квіти проб'ються крізь асфальт. Або як не втратити жагу до життя і бачити в ньому прекрасне, попри вибрики долі. Героїня нашого наступного матеріалу вже 24 роки не може ходити, але всупереч важкій хворобі вміє радіти. Справжній приклад для тих, хто зневірився, далі у марафоні. Вот первая такая моя картина – это маки, понівечені маки і колоски. Що символізують випалені землі і віддані життя за Україну. А зелене колосся – віра в щасливе майбутнє. Боротьба й віра закарбовані не тільки на картині, ними пронизана й доля її авторки – майстрині квілінгу Наталії Донцової. Це мене двигає вперед, тобто мені допомагає жити. Квілінг – мистецтво, яке допомагає Наталії заспокоїтись, відволіктись від війни, як великої проти України, так і війни власної з недугою. Болезнь зустріла, звісно, мене ще в школьні роки, в останньому класі, в 11 класі. От так вийшло, що я перестала ходити. Лікарі встановили страшний діагноз юній, сповненій життя дівчині, коли хворобу вже було не зупинити. Різкий біль в спині обернувся їй роками прикутості до ліжка. Того, що я думала, що от-от я буду сидіти, і тут мені сказали, що ви не зможете, і, звісно, я зробила все, щоб змогти. І Наталія змогла. Ціною надзусиль змусила недвижиме тіло рухатися і сіла на інвалідний візок. І попри біль, не втрачала жагу до життя. Вдома здобула дві освіти, одна з яких педагогічна. І розробляючи занімілі пальці рук, знайшла відраду, а може й справу свого життя – квілінг. Мріяла вчити цьому мистецтву інших. А потім, 2014-й, в її рідний Луганськ прийшла війна. Війна за утиски російськомовних – маячня, каже Наталія. Ніхто й ніколи не гнітив її за мову. Нас не потрібно було освобождати в сенсі, ну, кого можна освободити війною. Наталія з мамою втекла на останньому потязі з Луганська до Києва. Потім ковід і знову війна. В тому році я переболіла ковідом. І здоров'я ухудшилось, і ухудшилось все в здоров'ї. І, мабуть, на фоні цього, і на фоні того, що у нас війна в Україні, стрес, і на фоні падіння імунітету в цьому році от відкрилася ця рана. Через рану на Куприку Наталія знов не може сидіти, не може сховатися в бомбосховищі. Під звуки тривоги вона знаходить спокій у мистецтві і дякує Збройним силам України. Ось створила для них листівки, які ми передамо у військовий госпіталь, і авторський вірш. Нехай принесе Новий рік перемогу. За подвиг ваш вдячності слів не знайти. За вас ми складаємо молитви до Бога. Хай вас береже і все поможе пройти. Вірить, що зможе пройти всі життєві виклики, які випали на її долю і сама Наталія. А тому відважно приймає їх. Не впадає у відчай і не перестає мріяти. Про виставку колекції своїх картин у галереї. Та надто прагне перемоги. Здоров'я для найдорожчої – мами. Тому що мама – это та поддержка и та моя путеводная вот звезда по жизни. Естественно, мне хочется, чтобы у меня зажила рана на кресте, чтобы я опять могла садиться. Это самая большая мечта – это жилье и жилье в Украине свое. Ярина Марків, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».